щоб ми були впевнені, що воно може працювати, що ця картка дійсно є робочим інструментом. Наші, в принципі, ті побажання були враховані, дійсно у нас є вже досвід, ми бачимо, ми знаємо, що воно працює. І більш того, скажу, що сам функціонал картки, він дозволяє надавати не тільки знижку на той продукт, який купується на весь асортимент, але і формувати предметні знижки, скажімо, або під певну цільову категорію, або під певний продукт, тому що тут є достатньо багато можливостей, починаючи від підтримки там, місцевого виробника і закінчуючи дійсно тими пільговими категоріями наших громадян, жителів міста, які хочуть отримати якусь особливу преференцію. Ось тому, звичайно, можливо, на якомусь перехідному етапі будуть виникати якісь запитання, якісь проблеми, але я сподіваюся, що ми відпрацюємо, і це дійсно є перспективний, хороший інструмент для того, щоб підтримувати жителів міста Чернівці, для того, щоб підтримувати категорії певні, соціально незахищені чи особливі категорії. Ми сподіваємося, що він дійсно буде приносити користь. Користь не тільки комерційну, але і соціальну.